першого серпневого дня усіх любителів веслувального спорту на байдарках та каное у Смілі об'єднала Тясменська регата. Традиційно змагання організували на міській водоймі в районі веслувальної бази «Локомотив». 23-й рік поспіль. З 99-го року ми проводимо ці змагання. Це була ідея ветеранів всіх зібратися так. Зразу вони проходили так скромненько, чисто хто не бивші, сміляни, які проз'їхалися по всій Україні, і наче ми б дзвонили, всіх зібралися. Але ж так сталося 23 роки, і з такою підтримкою Черкаси, Сміла, Хіміч Андрій Іванович, Матузенка, Дем'яненка, розумієте, тобто олімпійські призери, чемпіони. Їде, ви ж чули сьогодні, що їде практично з усіх регіонів з'їжджається. А в нас одна дистанція. Дистанція 200 метрів. Ну, для ветеранів це, знаєте, коли я виступав був діючим, мені казалося так, вдохну і видохну. А зараз, коли я вже ветеран, там така вона длінна, кажеться, що для ветеранів 200 метрів цього достатньо. Смисл вже не в тому, популяризація спорту, нашого виду спорту. Завдяки ветеранському цьому руху наш, можемо сказати, що існує клуб наш, тому що всі човни, всі весла і діток ми підтримуємо, це все завдяки ветеранському руху. Спонсорам, які допомагають і зараз допомагають. Дякуємо, звісно, міської раді, міської владі. Ніколи вона не стояла осторонь, тим паче зараз. Тясменська регата у Смілі, як власне, і щороку пройшла під егідою Національного олімпійського комітету. Не залишились осторонь і представники міської влади. Підтримати учасників приїхав секретар Смілянської міської ради Юрій Студенс. Разом з родиною завітав і міський голова Сміли Сергій Ананко. Його син також обрав веслувальний спорт. Дуже приємно і почесно сьогодні приймати змагання в місті Сміла. Тясменська регата, 23-й рік підряд. Взагалі підтримуємо спорт, хотілося б зазначити. Я сьогодні присутній на змаганнях. Приїхали ми всією родиною. Також син ходить на веслування, на байдарки і каное. Тому хочеться всім ще раз зазначити, побажати тільки перемог. Ну і щоб у нас частіше проходили такі з високого рівня змагання в нашому місті. Цьогоріч на регату завітала рекордна кількість учасників з усієї України – близько 70. Були учасники з Херсона, Хмельницького, Києва та Київської області, Черкас, Умані, Білої Церкви, Одеси, Львова, Сміли, Дніпропетровська, Миколаївської області, Бердянська, Харкова. Локомотив, смілянський локомотив – це те, з чого починалася деревня, собственно говоря, у многих здесь присутствующих. Далі, після школи здесь, інститут, там мастер спорту, ну а потім деревня – все. Лет 30. А теперь вспоминаем детство. Впали в детство и вспоминаем. Вспоминаем тех, с кем начинали. Не все из них здесь есть, к сожалению. И все-таки пытаемся поддерживать себя в работоспособном состоянии. Серед почесних гостей були і срібний призер Олімпійських ігор 2016 року Валентин Дем'яненко та заслужений майстер спорту Радянського Союзу з веслування на каное, перший та єдиний олімпійський чемпіон Черкащини Андрій Хіміч. Наприкінці цього року йому має виповнитись 84 роки. Сьогоднішня регата проходить той період, коли мені 57 років назад прийшлося виборювати золоту медаль на Олімпійських іграх, це в Токіо. Завтра починають нас веслярі і хочуть зробити все те, що я зробив 57 років назад. Хочу побажати їм щастя, здоров'я, благополуччя. Для ветеранів веслувального спорту кожне сходження на воду – це особливий момент. Без нього вони і нині не уявляють життя. Почав займатися ветеранським з 1999 року. Це вже 22 роки. Останні 10 років займаюся веслуванням в човнах «Дракон». Є такий вид спорту. Нещодавно він в Україні, нещодавно 10 років. Ну і в складі збірної України виборов вже 15 раз звання чемпіона світу і 18 Європи. Суддя старту, підійдіть. В цьому році відмінили змагання, в тому році відмінили завдяки карантину. Але що, веслуємо, змагаємося, тренуюсь міжсезоння між драконом в каное. Складно сказати про відчуття. Це більше життя. Ну які емоції життя визиває? Це просто життя. Зміна діяльності, наприклад, якщо б я ходив тільки на роботу і займався роботою, мабуть, з глузду б з'їхав. А так виходиш на воду годину-півтори, ти відчуваєш тільки сонце, повітря, воду, природу. Як би ти не втомився на роботі, все одно приходиш, станеш човна і це інше. І раді цього якось
перемикаються з прийняття всіх проблем. І ти живеш. Змагання серед ветеранів з веслування на байдарках та каное організували у кількох вікових категоріях. На фініші їх зустрічали рідні і близькі, і ті емоції, які вони знову пережили, додали спортсменам сили і наснаги. Почуття, начебто машина часу була. 27 років не виступав, не сідав в байдарку. 3 дні тому дізнався, і як мінус 27, просто бомба. Супер, хвилювання було 3 дні. Закінчилось перестартом за 2 хвилини. Просто. Кожен з учасників Тясменської регати 2021 отримав пам'ятні нагороди. Та найголовніше – ті неймовірні емоції, що спортсмени пережили самі і подарували глядачам. Вагомий внесок у популяризацію цього виду спорту та приклад багаторічної дружби, витримки і майстерності ветеранів веслувального спорту для молодого підростаючого покоління.